Нещодавно Україною і зарубіжжям прокотилися чутки про ймовірну аварію на Хмельницькій атомній електростанції. В інтернеті можна було знайти інформацію і про пожежу, і про викид радіоактивних речовин, і навіть про евакуацію населення. Не дивлячись на те, що нетішинці спокійно працювали та жили в звичайному режимі, слідкуючи за новинами в Україні, чекаючи Євро-2012, мешканці інших областей країни нервово чекали підтвердження надзвичайної події на ХАЕС. В деяких обласних центрах навіть не випускали дітей на вулицю. В дитсадочках малюки знаходились лише в приміщеннях. На форумах в соціальних мережах обговорювали навіть прийом необхідних лікарських препаратів на кшталт йодиту калію. Проте сенсації не сталося. Хмельницька атомна електростанція працює в звичайному робочому режимі. Про це повідомляється на офіційному веб-сайті енергокомпанії та енергопідприємства. Це підтверджують і керівництво та провідні спеціалісти Хмельницької АЕС. На сьогоднішній день перший і другий енергоблоки Хмельницької АЕС працюють в штатному режимі. Радіаційний стан на проммайданчику в санітарно-захисній зоні та в зоні спостереження відповідає нормальній експлуатації енергоблоків і не відрізняється від природних фонових значень. Протягом 2012 року, з січня місяця по сьогоднішній день, середньодобові викиди радіоактивних речовин на навколишнє середовище не перевищували значень десятих сотих відсотка від допустимого. Скиди радіоактивних речовин по різних ізотопах також знаходяться на рівні близько 1% від допустимого скиду. Сумарний скид з початку року. Протягом 2012 року на Хмельницькій АЕС не було аварій та порушень, зв'язаних з збільшенням викиду та скиду радіоактивних речовин навколишнє середовище, та які підлягали обліку та розслідуванню згідно положення про розслідування та облік порушень в роботі атомних електростанцій. Залпових викидів та скидів радіоактивних речовин на колишнє середовище на Хмельницькій АЕС також не було. На думку Валентина Костенка, начальника цеху радіаційної безпеки ХАЕС, чутки міг спричинити збіг певних обставин. Саме в цей період в Хмельницькому структури Міністерства надзвичайних ситуацій проводили учбові навчання. Проте на атомній станції в ці дні ніяких протипожежних навчань не проводилося і не було заплановано. В перші дні червня в Нетішині також організовували від'їзд дітей в літні табори відпочинку, що робиться щороку. Можливо, хтось з автобуси з дітьми, які супроводжувала служба ДАІ, переплутав із евакуаційними колонами. За збігом обставин, в цей же час нетішинські вулиці після спекотних днів освіжили автомиючі машини. Цих трьох чинників вистачило, аби країною поширилися чутки та смажена інформація. За весь цей період радіаційний фон, я ще раз повторюсь, не мінявся. Контроль за радіаційним станом в зоні розміщення Хмельницької АЕС ведеться згідно регламенту радіаційного контролю, який погоджений органами Міністерства охорони здоров'я України та Державною інспекцією ядерного регулювання України. Згідно цього регламенту проводиться і лабораторний контроль по вмісту радіоактивних речовин в об'єктах навколишнього середовища, і постійний контроль за допомогою мережі постів АСКРО. І отримані аналізи проб об'єктів навколишнього середовища і дані постів АСКРО не показали ніяких змін в радіаційному стані навколо АЕС. В розмові з нами Валентин Костенко зазначив, що проаналізувавши протягом останніх років ряд чуток та недостовірної інформації, які стосуються роботи атомних електростанцій взагалі, спеціалісти помітили, що найчастіше вони народжуються в другій половині травня. Про це свідчать архіви газет, інтернет-видань та сайтів. Закономірності та причини виникнення саме в цей час нісенітниць про роботу АЕС досі невідомі. Проте наразі чергова чутка про аварію на Хмельницькій АЕС виникла знову ж таки в цей період.